Представляємо вашій увазі керамічний світильник Calavera. Характеристики. Розміри 24 на 17 та на 14 см. Вага 2 кг, 80 грамів. Матеріал – шамотна глина. Цей екзотичного дизайну світильник справить приголомшливе враження на вашого іменинника. Тому він буде чудовим подарунком на будь-який привід. Ви можете придбати світильник Calavera в онлайн-магазині презентів преміум-класу «Фама».